Potočno urlo cim na teritoriji Poltavske oblasti ima nikola na 1427 požeš. Наслідок пожежі загинуло 39 осіб та травмовано 25 осіб. Упродовж поточного року аварійно-рятувальними підрозділами ДСНС під час гасіння пожеж було врятовано 16 людей, у тому числі дві дитини, 337 будівель та збут, 44 одиниці техніки. Загалом збережено матеріальних цінностей на суму понад 53 мільйона гривень. В екосистемах області виникло 609 пожеж, що складає 42,7% від загальної кількості пожеж. Економічні втрати склали 440 тисяч гривень. Далі в розмісті. Пожежі лісових насаджень та лісової підстилки. В поточному році на території Полтавської області сталося 5 лісових пожеж на площі на 84 гектара. 4 пожежі сталися у Полтавському районі і 1 пожежа у Кременчуцькому районі.